Я буду варити борщ в Ірані у прекрасної сім'ї, в якої ми мешкаємо сьогодні. В нас тут є цілий набір іранських овочів. Замість капусти у нас салат айсберг, мажорний борщ. І потім побачимо, що з цього вийде. Стас допомагає в приготуванні борщу. Бо цибуля – це чоловіча справа. Let's make it hot. Ха-ха-ха. Йогурт іранський вместо сметани українською. Я міни. Борщ. First try. Больше удался.